Що, всім вітання, всім підписникам і гостям каналу. От такі коромисла, якщо так можна назвати, є. Це матеріал Вільха. Чуть не забув. Треба ж розказати, що це, звідки це взялося. Ну що ж, давайте подивимося. Коротеньке відео, звідки взялися оцих два невеликих коромисла. Назвемо їх робочою назвою коромисла. Після коротенького відео вам стане все зрозуміло, що це таке і з чим це будемо ми їсти. Склеєно з деталюк кількох. Ну що ж, поїхали. Приємного перегляду. Ну, відео знімалося ще літом. От. Тільки тепер його викладаю з певних причин. Ну, але думаю, буде корисно і для мене, і для такий історичний момент для свого архіву. І, можливо, хтось собі почерпне щось корисне, важливе, а можливо хтось і мені щось підкаже ще, тому що якраз на сьогоднішній день я також займаюся виготовленням подібних перил. Тільки тут перила якби закінчення, а зараз я якраз роблю такі проміжні поворотні перила, стовби, перила, ну ще й до того в дубі. Можливо, буде в когось якісь ідеї. Приблизно таким макаром, як оце я зараз я роблю. Також паралельно знімаю відео. І якось прийде момент і змонтую і викладу також до вашого розгляду. Та, насторожив трохи стружки. Але що я маю? Я маю отаку. Таку неординарну клюшку. Да? Буде отак десь. Лишається вирізати ще от профіль самого поручня. Воно крива заготовка. Зараз прикладу рівно, щоб було видно, наскільки воно відхиляється від. От.
Ну що, так я собі пристосувався, закріпив таку маю, таке заготовка у мене. Я просто поставив на стіл, закріпив її через стропцину до стола. От. І до, також через стропцину прижав до боковини свою заготовку. І тут прикрутив на саму нарізи дошечку, щоб можна було різати тут. Ну що маю по факту? Маю по факту таку справу. Це вже одне закінчення. Я підігнав. Я в такому стані, от тут, в принципі, воно якби ще не є чистове. Воно зістикується, я так планую зістикувати, то з'єднати. І потім ну, напевно, що з цілим куском довести до пуття. Це також от, зробив такий прямокутник по всьому прогину. З якого зараз також буду робити оцю. Цю каналку і це заокруглення. Ну що, ось це закінчення перил. Це той шмат, ну тут дві детальки. Я зробив таку чорнову роботу для того, щоб тепер мені. От саме перило, де і тепер мені в столярці склеїли і з'єднали з прямим перилом. Тобто це є пряме. От. Тут все закінчено. Ну, це вільха, нагадаю. От. І зараз я спеціально залишив тут такі, от видно. Запас. Ну, як мене запевнили, в принципі, що склеїли на добрий клей, не знаю який там що, і стягнули ще додатково, що, ну, плюс воно тут буде закріплятися до направляючих там на перилах. Ну, тобто має все тримати. Ну, тепер завдання. Оце все чітко. Це все чітко. Вийти на нуль і гарно завершити оце. Гарно завершити ото заокруглення. От воно так, зараз ще тут трошечки цікавіше придумаємо, бо тут якби я йшов прямо. Все. І хочу тут приплюснути трошки. Ну, зараз будемо різати. Будемо виводити це на фініш. Поїхали. Ну от я тут так закріпив, зараз можна подивитися, в якому стані, ну тут вирвано, ну тут ще є місце, тут зараз зачиститься. В якому стані те перило, от тут пряме
перилога йде. Ну, то на станку і стикується, от як воно і кучерявеньке, некрасиве ще зараз. Ось так зафіксував, прилаштувався і зараз буду це все діло зачищати і вирівнювати. Ну що, скажу, що не вдалося, шкода, звичайно, не вдалося зафільмувати, сфотографувати кінцевого варіанту, як воно вже виглядало в інтер'єрі. Ну, з тих чи інших причин, от, як би я не хотів, більше я показати не можу, тому що і немає більше ніякого матеріалу. Розраховувавши, що відфотографую, але вийшло так, як вийшло. Так що, от, це все інформація, це відео, всі фото, що я можу дати по цьому перилу. Я думаю, що комусь воно, можливо, пригодиться. Та й, ну, це буду сьогодні, на сьогодні буду з вами прощатися. Надіюся, це було комусь цікаво. Все, всім до зустрічі, всім до побачення.